Наступна наша передача – це передача про наших добрих сусідів. Колись у мене навіть виникла така ідея, я її ще не реалізував, але видати книжку, яка би мала назву «Наші добрі сусіди». У карпатських русинів дійсно гарна історія. За 1000 років на нашій території ніхто не пам'ятає ні війн, ні жорстоких конфліктів, де би сусіди з'ясовували між собою відносини у війнах, у баталіях. 1000 років ми не пам'ятаємо жодних міжнаціональних конфліктів, які би не можна було вирішити мирним шляхом. І це взагалі-то приводить до того, що у русинів історичні сусіди, їх можна означити як наші добрі сусіди. Ми знаємо, що русини не просто мають сусідів, а по Першій і Другій світовій війні, коли мінялися кордони 4 імперій, і в тому числі Австрійської імперії, чи імперії Габсбургів, чи Австро-Угорської держави, по-різному можна називати, ми знаємо, що в результаті цього сталося так, що русини стали жити в багатьох державах. Сьогодні більшість русинів живе, безумовно, на території України, в Закарпатській області. Тут їх нараховується понад 800 тисяч, це приблизно 70 або до 70% населення Закарпатської області. Також великі русинські громади, вони представлені на території сучасної Словаччини, на території сучасної Польщі, в Угорщині, в Румунії. Безумовно, що на тих прикордонних територіях або територіях, які близько прилягають до сучасної Закарпатської області. Так історично склалось, що частина нашого населення в рамках внутрішньої міграції, вона змушена була, чи люди навіть мали бажання вирватися від, щоб позбутися багатьох таких проблем, як малоземелля чи безземелля. Частина русинських родин, а це вже практично 280 років тому, переселилися на південь Австрійської імперії, на території, які сьогодні належать, чи є складовою частиною таких держав, як Сербія і Хорватія. І от і в Сербії, і в Хорватії, в рамках так званої Бачки, чи Воєводини, чи регіону Срем, на правому і на лівому боці середнього току Дунаю, живуть карпатські русини, які виселилися свого часу сталося це в 1742 році, то значить 280 років тому русини переселилися і живуть там, визнані, чи мають свої національні громади. І також карпатські русини за традицією, а це надзвичайно велике число карпатських русинів, русини завжди в пошуках праці, оскільки на своїй землі тяжко було прогодуватися. Вони виїздили в Сполучені Штати Америки, в Канаду, в Бельгію, в Німеччину, а потім і на Південна Америка, а потім і Росія, і Прибалтика. Так що русинів можна сьогодні знайти в тих емігрантських колах багатьох державах. Ну, а в Сполучених Штатах на сьогоднішній день вгадується, чи є таке, немає точної статистики, але вчені кажуть, що в Сполучених Штатах сьогодні приблизно 620-640 і навіть понад 1 мільйон, за дослідженнями інших дослідників, живе карпатських русинів. Сьогодні вони утворюють такий середній клас американського суспільства. Є між них і багаті люди, є люди, які прославилися в Америці, яких дуже добре знають, і письменники, і спортсмени, і американські астронавти русинського походження. Ну а от зараз ми поговоримо про наших угорських сусідів. Історія карпатських русинів вже останніх 1000 років пов'язана з угорцями. З того часу, як угорці у рамках
віднайдення своєї історичної батьківщини чи своєї батьківщини перетнули кордони чи Сніжних гір, як вони тоді називали, чи ми називаємо Карпат, а може за другими дослідженнями археологів і істориків це могло статись по-іншому, тобто вони могли прийти на ці території по берегу, так би мовити, ідучи через Причорнозем'я, через Причорномор'я, так, де фактично вони колись і заклали якийсь вариш, якесь місто, яке Ейталкёс, якого сьогодні ніхто сліди знайти не може, але десь в тих мемуарах, міфах, легендах воно існує. І от уже 1000 років ми живемо з угорцями разом. Русини і угорці. В нашій історії було надзвичайно багато позитивного. В нашій історії були і моменти негативного. Якщо говорити на нашій пам'яті, то треба, якщо говорити про історичну пам'ять карпатських русинів, то треба розуміти, що русини завжди були в історії Угорщини дуже важливим сегментом. Визначається, що до 15 століття, тобто до часу, коли територія Угорщини була окупована Османською імперією, русини були одним із 3 привілейованих народів. Саме русини, в'єдно з угорцями і кипчаками, кунами, так, або сейкелями, визначали політику Угорського королівства. Потім це все помінялось, поламалось, але коли виникали можливості відновлення Угорського королівства, то русини дуже часто бували разом із угорцями. Наприклад, я зараз віднесуся до останнього факту, це 1703-1711 роки, коли Ференц Ракоці, молодий угорський князь, трансильванський князь, повернувся до себе на батьківщину, і як радо зустрічали його русини. І русини були тим народом, тим населенням, яке підтримувало його в його бажаннях або в його цілях відродити Угорське королівство. І ми знаємо, що з цих часів русини носять прозивку, яку не кожен народ може заслужити. Русини в історії угорців – народ gens fidelissima. Gens fidelissima – це латинською мовою народ самий відданий, народ той, який не зрадить, народ, який буде з тобою до кінця, в твоїй боротьбі, в твоїх цілях відбудувати свою незалежну Угорщину. Gens fidelissima. Можливо, найгіршою сторінкою в історії угорців і русинів були часи національного самовизначення. Ми знаємо, що по французькій революції, дуже швидко ідеї французької революції, вони були перенесені в Угорщину, в Угорське королівство, і виникло підготовлений, власне, ще романтичною школою в угорській історії, оце рух за незалежність, він перетворився в те, що вже ми бачимо в 1867 році, коли Австрія змушена була таки визнати угорську незалежність хоча б в рамках двоєдиної держави – Австрії та Угорщини. Ось десь тут приблизно беруться наші проблеми. Справа в тому, що в тогочасній угорській половині Австрії угорців було менше, ніж інших національних меншин. Менше, ніж інших національних меншин. То значить же, що словаків, русинів, сербів, хорватів, румунів було 8 мільйонів, а угорців тільки 6,5 мільйонів. І от виникла ідея асимілювати частину населення таким чином, щоб в другому, в третьому поколінні ці представники цих народів, можливо, частина з них, себе відчували не просто патріотами угорської держави, щоб вони себе асоціювали
з угорською культурою, з угорською традицією, щоб вони перейшли на угорську мову, а там уже і називали себе за національною ознакою. Це було щось нове в історії Європи, не за етнічною, не за церковною, а саме за національною ознакою, називали б себе угорцями. Так сталося, що в 19 столітті угорці по відношенню до карпатських русинів завели декілька дискримінаційних законів аж до закона Апоні про освіту. Суть цього закону дуже гарно висловив у своїх публікаціях русинський письменник Євгеній Фенцик. Нещодавно ми видали книжку творів Євгенія Фенцика. Ці твори не перевидавались понад 120 років. І от якщо ми почитаємо, наприклад, оповідання чи повість «Учитель Неборак», ми побачимо, що, власне, автор разом з національно орієнтованою русинською інтелігенцією борються проти системи освіти в угорській державі. І виникає запитання, а що це була за освіта? Це була освіта, коли ти маєш приходити в школу, от ти русин, ти верховинець, ти маєш приходити в школу, до школи, і в цій школі вчитися не просто угорській мові, а всі предмети мають бути угорською мовою. То значить, хімія угорською мовою, фізика угорською мовою, алгебра, математика угорською мовою. Угорською мовою природа, навіть якщо подивитися на підручники для, скажімо, духовної семінарії, підручник церковнослав'янської мови, то він також був сформований в рамках угорської мови. Тобто все вияснялося угорською мовою, хоча безумовно, що русину достатньо було підручник церковнослав'янської мови, так як і підручник русинської мови, цілком достатньо було би без того, щоб він був написаний в угорській мові. І оце фактично в 19 столітті, наприкінці 19 століття, ми говоримо по рокові 1867, а це значить, що перші такі реальні негативи стали пролізати десь в 1880-х, 1890-х роках. І ми знаємо, як збурило це русинську національну інтелігенцію, яка фактично виступала проти цього, проти асиміляції, проти того, щоб русини ставали не просто законослухняними громадянами угорської держави, а щоб вони ставали угорцями. Проти тої асиміляції виступила вся наша русинська інтелігенція. Хоч в душі кожен з них, і в тому числі Євгеній Фенцик, про чию книжку ми зараз говоримо, він себе вважав патріотом угорської держави. Єдине, що викликало спротив, це сама система освіти. Все вчити угорською мовою. Фенцик так пояснював. В той час, коли угорські діти рідною мовою вивчають хімію, фізику, біологію, географію, історію і стають спеціалістами, і далі легко можуть іти здобувати вищу освіту в університетах, в інститутах, ставати спеціалістами у багатьох галузях. Русини займаються в школі не своєю, а угорською філологією. Вони весь час мучаються, тому що вони мають вивчити чи з першого класу знати угорську мову. Яку, до речі, слав'янам дається досить тяжко. Безумовно, що ті русинські села, які знаходилися у контактній зоні з угорськими поселеннями, місцеве населення краще знало угорську мову, вони легше переходили в своїх шкільних навчаннях на угорську мову, а інші, особливо наша верховина, вона так і залишалася без угорської мови. Особливо ніхто не заставляв, а в школі чому навчилися, тому навчилися. І навіть з'являлася якась така відраза до того всього угорського через оцей неправильний закон про освіту. Було це, я повторюю,
в 19 столітті. Хіба ми можемо сьогодні, в 21 столітті, у відносинах держави з національними меншинами цей закон приводити до життя, запускати цей механізм? Мабуть, ні. І отут я хотів би звернути увагу на те, що діється сьогодні з угорською меншиною на Закарпатті. Зовсім нещодавно в газетах знов появилося надзвичайно багато, в українських газетах появилося надзвичайно багато всякої інформації, що омбудсмен української мови перевіряв угорські школи, і що в Угорщині немає що на Закарпатській області немає ні одної поки що школи угорської, де все навчання. Зверніть увагу, як в 19 столітті, коли угорці практикували цей закон по відношенню до нас, русинів. І ми знаємо, наскільки це погано. Так от сьогодні омбудсмен з мови української декларує, що поки що немає ні одної школи, де би повністю весь процес відбувався виключно українською мовою. У мене, як у людини, яка багато свого часу віддає такій проблематиці, як мова, мови, література, культура, у мене завжди виникає запитання. Невже за 30 років Україна йшла саме до того, щоб втілити у життя закони 19 століття? Дуже добре знаю цю історію, оскільки так сталося в моїй біографії, що іще по рокові 1986, коли я закінчив університет і працював учителем у школі, раптом мені зателефонували із видавництва, це видавництво тоді називалось «Радянська школа», це було так зване республіканське видавництво, тобто сьогодні ми б сказали всеукраїнське чи державне видавництво в Україні, яке також мало свої філіали в Ужгороді, в Чернівцях, у Львові, і в цьому видавництві власне випускалися всі підручники в Радянському Союзі чи в радянській Україні для шкіл з угорською, польською, ну і, як тоді казали, молдавською мовою навчання. Хоч насправді йшло про румунську мову, але чомусь було заборонено називати, навіть якщо це були наші закарпатські румуни, які нічого спільного не мали в своїй історії з Молдавією, чи з Молдавським княжеством, чи з історією сучасної Молдавії. Навіть для них підручники, якщо писались, вони чомусь називалися молдавськими або підручниками з молдавською мовою навчання. От мені зателефонували, і в зв'язку з тим, що в видавництві угорських підручників захворів і вийшов на пенсію старший редактор видавництва, саме редакція для шкіл з угорською мовою навчання, мені запропонували стати редактором у цьому видавництві. І багато років я працював в цьому видавництві як редактор, фактично до року 1991, коли відбулися політичні зміни в українській державі. Я працював старшим редактором підручників для шкіл з угорською мовою навчання. Треба сказати, що в ті часи оцією мовою, яку школа або радянська школа пропонувала для угорців в Україні, це була російська мова. Тому підручники писалися з російської мови. І були і букварики, і підручник для 2 класу, потім для 3 і так далі, для 4, потім був підручник для 5-6 класів і так далі. Треба сказати, що угорці прекрасно говорили російською мовою. Цьому фактично сприяла і економічна ситуація. Багато угорців, особливо з тих села Мукачівського, Беріївського району, отримували роботу чи виїздили робити на заводи чи фабрики ближче до Мукачева. Вони швидко інтегрувалися у слав'янському, у тих колективах своїх на роботі слав'янських і знали
також дуже часто і багато практикували саме російську мову. Місцеві також переходили з ними на російську мову, і завжди відбувався контакт. Ніхто нікого не дискримінував. Власне, був якийсь, даже, можна це смішно буде, але був паритет. Якщо русин говорив з угорцем, вони говорили не русинською мовою, але вони не говорили угорською. Вони обирали третю мову російську і говорили російською. Безумовно, дехто міг переходити на українську мову, ніхто не забороняв українську мову, але мовою міжнаціонального спілкування, особливо угорці, не знали українську мову, вони і в школі не вчили цю українську мову. Що стосується російської мови, то все тут було окей. Всі підручники були кожен рік надруковані. Всі підручники були привезені до кожної школи. Всі вчителі проходили підготовку, перепідготовку. Кожен вчитель мав вищу освіту. Таким чином створювалася система, коли в угорській школі вчителі і діти в тій системі опановували російську мову, і ніколи не було проблем з тим, щоб приїхати в угорське село і спілкуватися з ними, якщо не угорською мовою, якщо ви не знаєте, то хоча б російською мовою. А що сталося по рокові 1991? Як спеціаліст, до речі, в ті часи вже й кандидат наук, я запропонував свої послуги. Видати перші підручники української мови для шкіл з угорською мовою навчання. Але тоді десь домінувало таке політичне бачення, що до влади мають прийти тільки люди, які були, я не знаю, довірними особами у нової влади, яким би влада в політичному сенсі довіряла, яких би вона атрибутувала і сприймала як абсолютно своїми людьми. І так вийшло, що мені не вдалося тоді реалізувати ці плани. Моє життя помінялося, я написав дисертацію і поміняв свій, власне, місце роботи, але завжди підтримував дуже теплі відносини з редакцією угорських підручників українського видавництва «Радянська школа», потім воно вже стало називатись «Школа», а потім воно стало називатись, його передали у Львів, де фактично вже львівське видавництво «Світ» стало опікуватися цими підручниками чи, власне, цілою системою. Треба сказати, що перші роки взагалі була катастрофа. Україна не спромоглася видати нормальних підручників. Це перше. Як відбувалося навчання української мови в школах? Вчитель, який так-сяк теж не знав тієї мови, тому що не було відкрито, та й до сьогоднішнього дня є Ужгородський університет. На ньому до сьогоднішнього дня ніхто не постарався, щоб відкрити відділення української мови як для іноземців, щоб угорці могли вивчати українську мову як іноземну. Так от вчителі, які ще вчора викладали російську мову, перестроювалися на українську. Так-сяк ці інтелігенти, цікаві, талановиті люди, учителі, вони пристосовувалися, писали на дошці якісь речення чи навіть просто слова українською мовою. Діти, угорці ці слова переносили в свої зошити. Дома фактично ніхто їм вже не міг допомогти, тому що ні батьки не знали української мови, ні інших, якась держава не придумала якихось інших способів, щоб зацікавити угорців українською мовою. Наприклад, якихось безкоштовних курсів і ще якихось інших можливостей. Та й вчилися перший час без підручників. Потім так-сяк налагодили цю систему підручників, але політика вмішалася в цей процес. І я інколи думаю, а хто більше винуватий в цьому? Що сьогодні українсько-угорські відносини знаходяться на такому рівні. З одного боку, ми знаємо, що в Угорщині в цей час
початок 20-21 століття – це величезна демографічна проблема. І Угорщина, треба визнати, вирішила рішити проблему демографії тим шляхом, щоб запрошувати на постійне проживання в Угорщину чим більше молодих людей і просто угорців з тих держав, де вони залишилися жити на своїх історичних територіях. Це такі території, як сучасна Україна, сучасна Румунія, сучасна Словаччина, сучасна Сербія. І таким чином склалася ситуація, коли угорці, особливо молоді, уже і не планували свого майбутнього в Україні. Вони знали, що угорська держава подбає про них. Вони навіть отримували певні кошти. Це не були великі кошти. Інколи це було $200 для того, щоб випускник угорської школи приїхав у Будапешт і поступив в Будапештський університет. А потім, як ми бачимо за статистикою, ці люди більше ніколи не поверталися в Україну. Вони своє майбутнє пов'язали з Угорщиною. В ті часи я виступав, і сьогодні вважаю, що я був правий, я виступав за політику українську так званої позитивної дискримінації по відношенню до угорців. Що це значить? Україна мала Україна мала проводити таку політику, щоб зацікавити угорців не виїжджати. А вони виїжджали, а Україна нічого не робила. І так поступово ця проблема привела до того, що вже і в Угорщині почали із страхом дивитись на ці проблеми з угорською національною меншиною в Україні. Угорщина принципово, надзвичайно багато і потужно допомагає до сьогоднішнього дня Закарпаттю. В Закарпатті немає жодного губернатора, який би міг похвалитися тим, що він справлявся з економічними труднощами без угорських форінтів, без угорської допомоги. Та навіть пригадайте, коли у нас був ковід, дуже багато хто з нас безкоштовно, не витративши ні одної копійки, виїздив в Угорщину для того, щоб отримати щеплення від корони. І це було організовано, це маленький штрих наших взаємовідносин Закарпаття і Угорщини. Як так сталося, що сьогодні Україна і Угорщина – дві держави-антагоністи? Якби Україна декларувала азіатський чи євроазіатський шлях свого розвитку, а Угорщина знаходилась в Європі, це би ще можна було так-сяк порозуміти. Але Україна кожен день, щотижня, кожен місяць пробує імплементувати своє законодавство, провести ряд реформ для того, щоб стати європейською державою, стати частиною Європейської Унії, де є Угорщина. Але між цими державами багато розбіжностей. Всі ці розбіжності починались, і корінь цього зла саме лежить у системі освіти. З одного боку, Україна нічого не зробила в плані позитивної дискримінації угорців Закарпаття. Вона не дала їм ніяких пільг, не зацікавила їх залишатися на своїй землі. А економічні негаразди привели до того, що в Угорщині краще жити, як в Україні. І це до сьогоднішнього дня є проблемою. Проблемою демографічною. Ми бачимо, як в угорських селах на Закарпатті цілі вулиці сьогодні, не будинки, а цілі вулиці, де угорці вже виїхали на постійне місце проживання в Угорщину. Виїхали їх батьки, хати продані. Хто їх купив? Люди не угорці. В більшості це люди слав'янських або, скажімо так, українці або громадяни України. От склалася ситуація, в якій я, або тема, в цій темі я вже 30 років. Як людина, яка народилася тут, як людина, в якої з дитинства дуже багато було друзів угорських, як людина, яка закінчила університет і працювала як редактор угорських підручників, чи редактор підручників для шкіл з угорської мови навчання, людина, яка
до сьогоднішнього часу підтримує культурні зв'язки з Угорщиною. І в мене виникає запитання, а коли настане кінець цьому? Я пам'ятаю, як, здається, це був 2017 рік, це було за президента Порошенка, який відносини української нації, українського народу з національними меншинами опустив до такого рівня, що фактично сьогодні ми маємо конфлікт. Цей конфлікт ніколи не згасав. Може, сьогодні він відійшов на задній план в зв'язку з тим, що війна, вона на перший план поставила інші завдання. Це матеріальна, фінансова, економічна і військова допомога Європи Україні у боротьбі з агресором, у боротьбі з державою Росією, яка анексувала на сьогоднішній час 20 чи 17% території сучасної України. Але ці проблеми румунсько-українські, угорсько-українські, словацько-українські, польсько-українські, які зав'язані саме на національні меншини румунську, угорську, словацьку, польську, в Україні ніколи не ділися. Україна змушена буде вирішити ці питання. І от нещодавно вийшов закон про національні меншини. Закон непоганий, він декларує багато, до речі, це вже третій такий закон, так? Закон про національні меншини декларує багато прав національних меншин. І самоідентифікація, використання мови національної меншини, освіту мовами національних меншин. Тут, правда, додається, якщо це не суперечить закону про українську мову, який також вийшов, є в Україні. І от, що цікаво, коли вся ця проблематика розпочиналася, ми пам'ятаємо, чому, власне, вона розпочиналася. Власне, проблема протистояння з Росією, не тільки військове протистояння, а ідеологічного. Коли на сході України не вивчалася українська мова, а вивчалася російська мова, хоча і там можна було піти іншим шляхом. Вона якби примусила українську владу працювати в тому напрямку, щоб придумати якийсь універсальний закон, який би спонукав національні меншини переходити на українську мову. Так вийшло, що замість того, щоб цей закон або створити окремий закон проти агресора, або російська мова як мова агресора, Україна придумала закон, який зобов'язав всі національні меншини переходити на українську мову. І що ми сьогодні маємо? І правий омбудсмен український, який твердить, що немає жодної сьогодні угорськомовної школи на Закарпатті, вони вже й не можуть бути угорськомовними, тому що ці школи вже мають стати українськомовними школами на Закарпатті, де би всі предмети вивчалися українською мовою. У мене запитання. А коли, власне, ці закони, ця політика починалася, невже ми всі бажали того, щоб угорці, наприклад, училися виключно в українській школі і лише вивчали в українській школі угорську мову? Фактично, те, що було з русинами в 19 столітті. Маленький дітвак, дитинка угорської національності мучиться в перших класах з українською мовою навчання і не може опанувати. Куди там до математики, а потім до алгебри, геометрії чужою мовою? Ну спробуйте ви чужою мовою вивчати алгебру і геометрію. Впевнений, для 1% це не створить певні проблеми. Але для більшості це проблеми. І от виходить так, що давайте подивимося на статистику. В Україні,
практично тільки в Закарпатській області, живе, тяжко сказати, статистика давно не проводилася, але візьмемо 10% населення угорського. Це приблизно 140 тисяч. Давайте візьмемо 10% від тих 140 – це діти шкільного віку. Це вийде всього-навсього 14 тисяч. 14 тисяч дітей угорської національності в Україні, яких Україна примушує вчитися в українській практично школі, в якій їм гарантовано вивчення також угорської мови. А можливо, треба було поставити питання інше. Тим більше, що з тих 14 тисяч діточок, за статистикою, 7 тисяч і так своє майбутнє будуть пов'язувати з Угорщиною. В контексті сучасної війни в Україні і ймовірних майбутніх негараздів цей відсоток буде ще більшим. Вже сьогодні Угорщина старається, щоб угорці не виїжджали, не покидали свої села тут в Закарпатській області. Давайте представимо. Із 14 тисяч у нас вже залишилося лише 7 тисяч. І Угорщина сьогодні дуже принципово ставить питання. Якщо Україна дискримінує нашу угорську національну меншину в Україні, то ми будемо принципові по відношенню до України в контексті її інтеграційних процесів в Європейському Союзі і НАТО. Виходить, що отих 7 тисяч дітей, які, можливо, залишаться в Україні, і, можливо, будуть мати своє майбутнє спланують в Україні, невже ми їх будемо примушувати вчитись в українській школі? А який ефект від цього? Можливо, вони всі захочуть виїхати з України. Можливо, головна ціль була не в цьому. Якщо вони погано знали українську мову, то головна ціль мала би заключатися в тому, що держава вимагає, щоб національна меншина розмовляла українською мовою, знала українську як державну мову, володіла українською як державною мовою. Можливо, просто треба було нічого не міняти, залишити школи угорськомовними, але збільшити кількість годин вивчення української мови, а головне збільшити або поліпшити якість навчання української мови. А так виходить, що оцих 7 тисяч угорських школярів, як 300 спартанців, не пускають Україну на поріг Європейської Унії, не пускають Україну на поріг НАТО. От українські чиновники весь час плачуться, що Угорщина дискримінує, що Угорщина забороняє, що Угорщина не дозволяє Україні. Наприклад, от зовсім нещодавно було, коли Угорщина заблокувала 18 мільярдів макрофінансової допомоги для України від Європейського Союзу. Угорщина ставить своє вето для будь-яких зустрічей Україна-НАТО, для будь-яких самітів Україна-НАТО. Україна щодня втрачає свій потенціал, втрачає свій авторитет. Через що? У мене, як у людини, яка живе в Закарпатті, виникає закономірне запитання. Невже 7 тисяч угорських дітей, щоб заставити їх вчитися від першого до останнього класу школи українською мовою, замість того, щоб вивчити їх, навчити їх українській мові, невже вони більше важать для України, ніж сама політика? Коли би Україна легко контактувала з європейськими інституціями, з НАТО. А сьогодні виходить дійсно смішно. Оця неправильна політика
з національними меншинами, і в тому числі з нашими добрими сусідами, угорцями в Закарпатській області, привела до того, що отих 7 тисяч школярів, які, можливо, своє майбутнє пов'яжуть з Україною, вони стали тими 300 угорськими спартанцями, які боронять шлях України в Європу. І, повірте, Україна ніколи не виграє війну у цих угорських школярів. Тут треба щось міняти. Україні потрібна зовсім нова, виважена політика по відношенню до національних меншин. Тим більше, якщо Україна хоче бути частиною Європи, в Європі вже є угорці, в Європі є словаки, в Європі є поляки, і в Європі є румуни. Мабуть, будуть і та частина, яка сьогодні називається Молдавською державою. То чи не вартує вже сьогодні політику по відношенню до цих народів, майбутніх сусідів України по Європейській Унії, чи не вартує вже сьогодні цю політику привести до якогось спільного знаменника? Зовсім нещодавно Україна видала чи опублікувала новий закон про національні меншини. Але Україна не зверталася за висновком перед ухваленням цього закону до Венеціанської комісії. Комісія десь в червні 2023 року, то значить через декілька місяців, винесе вердикт. І я абсолютно переконаний, що реакція Венеціанської комісії буде негативною. У тому числі, тому що є дискримінація національних меншин і угорської меншини. Нам всім треба сьогодні подумати про це наше спільне майбутнє.